2013 року Руслан почав військову службу на Івано-Франківщині. Зараз продовжує її у складі 128-ї бригади. За ці роки освоїв навички і кулеметника, і гранатометника. За цей час було і багато змін. Але до кінця квітня хлопець має зробити важливий вибір – продовжити військову службу далі чи звільнитися. У квітні місяці почнуть увольняти, і там хто хоче продовжити, той продовжує. І маємо час подумати. Були деякі зміни. Ну, ще так аж сильно не відчутно, ну, починаєте зарплати трошки обіцяти, підвищувати, ну, ще не так, а ще це. Матеріальне забезпечення трохи підняли, повидавали екіпіровку, можна сказати. Ну, це дякуючи теж і волонтерам нашим, що теж допомагають. Наразі бійці 128-ї повернулися додому на відпочинок та для відновлення боєздатності. А потім знову на позиції. До цього виконували завдання на різних напрямках Донецької та Луганської областей, в тому числі в гарячих точках Зайцевому. Тому, на жаль, є втрати. Ми військовослужбовці Закарпатського легіону. Там не було такого, чого ми не бачили до цього, чи хтось нас чимось здивував. Ми воювали в безпосередньому зіткненні з противником і берегли незалежність нашої України і спокій всієї України, в тому числі і Закарпаття. За час ротації два наших військових загинули в боях за незалежність нашої України. Підтримати бійців та подякувати за мирне небо до військової частини зібралися рідні військовиків, друзі та волонтери. Чекали, надіялись. Але все ж таки переживали. Важко, але ми тримаємось. Я підтримати прийшов всіх своїх бувших колег, військовослужбовців, з якими я раніше служив. Он так сталося, що я вже на пенсії, але мені завжди приємно їх зустрічати із бойових завдань. Цікаво, що вони поділилися своїм определеним досвідом. За військову службу та виконані завдання військовики отримують і заслужені державні нагороди. Молодшого лейтенанта Герича Василія Васильовича, командира гірського піхотного зводу. Олександр Павлюк як командувач задоволений роботою військовиків та оцінює її як одну з найпотужніших сухопутних військ Збройних сил України. Адже 128-ма на війні з перших днів і завжди успішно виконує поставлені завдання. Ви чудово знаєте Дебальцево, це саме основну роль, яку виділа ТОСП бригада. І все решта моментів, що Луганський напрямок, що Донецький напрямок, бригада завжди з честю виконувала свої задачі. А щоб військовики й далі приєднувалися до лав Збройних сил, керівництво ЗСУ планує по всій Україні побудувати понад півтори сотні гуртожитків, обіцяє медичне забезпечення та соцпакет.